Липень 2015-го став для працівників 7 обласних державних радіокомпаній України знаковим. Саме тоді вони отримали шанс довести, що можуть іти в ногу з часом. Чернівецька на той час ще ОДТРК опинилася у числі переможців конкурсу на 39 радіочастот, які визначила Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Це було одностайне рішення всіх членів Національної ради, що всі вільні частоти в тих містах, де немає ще мовлення державного майбутнього суспільного, треба віддавати суспільному радіо. Тому, чесно кажучи, звичайно, особливо переконувати не було потрібно, тому що всі розуміли, що це сьогодні на часі, це важливо, це і інформаційна безпека, і можливість суспільного мовлення достучатися до кожної домівки. Буковинська радіостанція тепер розділяє ефір FM-мовлення з першим каналом українського радіо. У більш доступному форматі слухати радіо «Буковина» можна буде 4 години на добу. Великі перспективи загалом у радіо і у радіо «Буковини». Сьогодні радіо «Буковина» – це єдине радіо, яке мовить і в проводовому форматі, і в ультракоротких хвилях, і на середніх хвилях, і від сьогодні в FM-діапазоні. Тому насправді це знаковий день, якого чекали багато поколінь радійників. Ті люди, які заснували радіо «Буковина», ті люди, які першими творили ті програми. Фахівці кажуть, звучання у FM-діапазоні – це неабияка нагода значно збільшити слухацьку аудиторію, цим самим якісно змінити інформаційний простір краю. В інформаційному просторі «Буковини» є дуже багато проблем. Перша найбільша проблема – це те, що значна, дуже величезна територія нашої області, мешканці, які живуть на цій території, не отримують інформаційного продукту, який би вони мали отримувати. Презентація каналу «Буковина», радіостанції «Буковина» в новому форматі, FM, популярному і доступному форматі FM, це є одним з таких кроків, який має сприяти розвитку інформаційного простору. Дуже важливо, аби контент цього формату він був сучасним, новим. Нині над його створенням і працюють, зізнаються радійники. Наші відрізки дуже слухабельні, скажімо так, є ранкові відрізки, є обідній відрізок, є вечірній відрізок, тобто є змога охопити різноманітну слухацьку аудиторію. Ну а формат FM, звичайно, це розмовне радіо, це якісне розмовне радіо, це якісна музика, це якісні ведучі, це якісні ефіри, тому будемо десь до цих стандартів намагатися дійти. Серед основних програм, які звучатимуть в FM-форматі – інформаційно та інформаційно-аналітичні, а ще молодіжні, музичні, культурно-мистецькі, просвітницькі та дитячі. Оновлену сітку мовлення презентували для медійників краю та представників влади. Тож слухайте на сучасних гаджетах улюблені програми «Радіо Буковина» на хвилі 91,8 FM. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». 91,8 FM.